Ластівка набирає перших вихованців. У п'ятихатках після капремонту відкрився дитячий садок. Закладу 60 років. І за понад півстоліття його нарешті реконструювали. Це перший день у дитячому садку для трирічного Єгора. Мати веде сина за руку та хвилюється більше за нього. Утім, дитина у нове приміщення заходить спокійно, поспіхається. Хлопчику тут вже все подобається. Я прийшла з ним, і він сьогодні вже на екскурсії, вже до групи, вже йому дуже подобається, тому що я не чую, як він плаче. Дуже. Бачите, емоції переповнені, тому що для дорослих заходиш в садочок, навіть паспортна погода, заходиш і там дуже яскраво, там дуже тепло. Наскільки тепло, ну це дитяча енергія, там, я думаю, що, ну, переповнює. А от п'ятирічний Микола – дитсадовець із досвідом. Хлопчик перейшов сюди з іншого садочка. Каже, у цьому йому подобається більше, бо тут красивіше. Мама сказала, що де будеш іти на новий садок, я казав, да. І тут вродавиться. Після ремонту заклад не впізнати, кажуть самі вихователі. Будівля з новими вікнами та покрівлею, утепленим різнокольоровим фасадом. Окрім груп, повністю оновили харчоблок, привели до ладу і подвір'я. Там тепер дитячі майданчики з каруселями і гойдалками. Дуже все стало більш так затишно, зручніше стало. Діткам подобається, змін дуже багато відбулося. Обновилися повністю і фасад, і вікна. Вікна були, звичайно, ще радянського часу. Оновлюємо соціальну інфраструктуру регіону за програмою президента України Володимира Зеленського. Велике будівництво. Осучаснили дитячий садочок «Ластівка» в п'ятихатках. Капітальний ремонт вперше за 60 років. Всередині є світлі та затишні ігрові для кожної з чотирьох груп. «Ластівка» – це єдиний дитячий садок у північній частині п'ятихаток. Тут готові прийняти 75 вихованців. Та поки сюди ходить 20.